Понад 200 чудотворних ікон представила у Тернопільському обласному краєзнавчому музеї тернопільська колекціонерка пані Марія Тройчак. Свою унікальну колекцію жінка збирала у подорожах. Ікон образів духовне зцілення – особливий промисел у житті Марії Іванівни Тройчак. Вона є духовним якимось особливим нашим сегментом Українського фонду культури. Хочеться їй подякувати за той великий духовний здвиг, який вона зробила в своєму житті і подарувала це все нам. Усім тернополянам. Унікальну колекцію пані Марія формувала 17 років. В часи прикрощів та навіть біди ікони ніби оберігали її, запевняє жінка. Років 7 назад горів готель «Україна», був підпал, і в мене був там кабінет, медичний центр. І ця іконка була в кабінеті. Повірте, що це вночі стався підпал, до ранку все згоріло практично, гасили її. Дуже багато. Оце оригінал такої скульптури «Матінка Божа, село Яселко» на Сянотському повітті Польщі. І оця ікона, яка висіла в кабінеті, вона оберегла нас від пожару. Все згоріло вщент. Всі кабінети, один мій, залишився як на шнурку. До кожної ікони організатори заходу підготували молитви, які люди могли придбати за пожертву. Також на виставку завітали священники усіх конфесій. Ікона – це вікно, через яке ми споглядаємо духовний світ. Так що ця подія дуже важлива, і, можливо, ті відвідувачі, які сьогодні будуть спостерігати, споглядати на ці ікони, можливо, хто не має часу, що має якісь дуже важливі, архіважливі справи, може все-таки їх залишити, переступити поріг храму і все-таки звернутися з молитвою до Бога.